Гірники Новокостянтинівської шахти страйкують. Довгоочікувану дорогу на Миколаїв відкрили та фотостудія у стилі ретро запрацювала у Кропивницькому. Про це й не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Працювати відмовились гірники Новокостянтинівської шахти. Зміна працівників не спустилась у забій. Натомість понад сотня шахтарів влаштували попереджувальну акцію. А все через заборгованість по зарплаті. Кажуть, заробленого за жовтень ще не отримали. Та як далі функціонуватиме підприємство, теж ніхто не пояснює. Профспілкова організація бачить один вихід – це реорганізація державного підприємства «Схід-ЗК» шляхом приєднання до державного підприємства «НАЕК Енергоатом», який являється єдиним покупцем нашої продукції. Друга вимога, ну це, звісно, заробітна плата. Тобто виплата заробітної плати в повному обсязі із урахуванням авансу листопада. І в подальшому своєчасні виплати згідно колективного договору. Наука врятувала від біди двох дітей у селі Варварівка Долинського району. Там 18 листопада у пожежі загинула родина. Серед них двоє малолітніх дітей, старший брат і сестра були на навчанні. Врятувати сім'ю від вогню намагалися сусіди, але полум'я заблокувало вхід до будинку. Винести погорільців вдалося лише рятувальникам, але запізно. В трагедії сусіди звинувачують самих батьків. Чому, розкаже Юлія Бабак. Другий день на згарищі працюють пожежники, заливають водою дах всередині речі, хоча вогню вже не видно, але будинок і досі тліє. Під час гасіння пожежі веранди та речей домашнього вжитку у будинку було виявлено тіла чотирьох загиблих осіб. Цей будинок у селі Варварівка спалахнув вчора по обіді. Вдома були 40-річна мама, 53-річний батько і двоє маленьких дітей – 5-річний Назар та 2-річна Вікторія. Хата почала горіти з коридору, вогонь заблокував вхід, тож сусіди, які перші прибігли на допомогу, не змогли винести дітей з будинку. Сусідка Серафима викликала пожежників. Люди почали сходитися, а що ж як воно горить, не можна підійти, почали бити вікна, там повно диму, не зайдеш, нічого. Зайти в будинок вдалося лише рятувальникам, але було вже запізно. Ні, їх вже не можна було рятувати, бо вони вже. В трагедії сусіди звинувачують самих батьків. Кажуть, пиячили, ніде не працювали, тож під час чергового запої підпалили будинок. Дітки ті голодували все время. Ходила до куми, до моєї та годувала, то до баби Зіни, то до куми Сімену. Працівники соцслужби неодноразово забирали малих до інтернату, але кілька місяців тому батькам вдалося їх повернути. А, звісно, заради гроші. Це не тільки ми кажемо. Аби не гроші, діти б живі були. Що батьки не виправилися, чиновники бачили, тому планували остаточно забрати дітей з родини після створення ОТГ. І ми планували після створення всіх служб зайнятися позбавленням даної особи батьківських прав. Але, бачите, життя розпорядилося по-іншому. В поліції порушили кримінальне провадження, але карати, говорять, буде нікого. Винні в пожежі загинули разом з малечею. Могло паління в ліжку привести до таких наслідків. Врятувалися від смерті лише двоє старших дітей – 14-річна дівчина і 11-річний син. Вони в цей день були на навчанні. Їх подальшу долю вирішуватимуть соцслужби. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Пекельна дорога, траса мужності, смуга перешкод. Як тільки не називали автошлях Н-14, який сполучає Кропивницький із Миколаєвом. Втім, найгіршу дорогу в Україні нарешті відремонтували, бачили її і наші журналісти. На відкриття оновленої дороги запросили із десяток водіїв фур. Понад рік для них проїзд трасою був заборонений. Сьогодні ваговози перші випробовують нову бетонну дорогу. На 79 кілометрів дороги від Восіяцького до села Капустине витратили майже 2 мільярди гривень. Під час будівництва не обійшлось і без труднощів. У нас там залишився ряд робіт, наприклад, по обочинам. Ми вирішили все-таки відкрити движення, тому що основний проїзд у нас вже повністю готовий. У нас прекрасний край, як кажуть, да, чорнозьом, у нас дуже хороша земля, але для будівництва дорог іноді це не сильно добре. Тому нам приходилось вибирати повністю чорнозьом, і в деяких містах, коли ми на нього попадали, ми уходили
ну, полностью вниз и брали грунт с других мест, да, для того, чтобы подсыпать, как бы, и потом определенными слоями набирали и потом делали фінішний слой там 25 сантиметров ну, бетона. Скільки себе пам'ятаю, доїхати до моря через Миколаївську трасу було тим ще випробуванням. Десятиріччями автівки залишали тут свою ходову. Невже тепер дорога до морських українських курортів буде в радість? Перевіримо. Їхати бетонною трасою – суцільне задоволення для водія. Радіють новій дорозі і жителі Восіяцького. Втім, мають й нові клопоти. Зараз свободно їздять, кругом воно машини, хліб підвозять. З однієї сторони радіємо, да, що є дорога, а з іншої сторони і не радіємо, тому що хати лопаються. О, ну, така траса. Дуже раді, що це алейки. Що алійки, дуже хорошо, що я йду, прямо аж душа радується, що йдеш і не боїшся. Радіємо, ну не дуже, бо машини дуже великі ганяють, аби їм там ще міліцію поставили, щоб вони не гнали, тому що у нас і діточки ходять. Ну, в общем, всі ходимо під Богом, звісно, ну, а літають – це не те слово. Хата далеко, ну гуде, в хаті бігає отак. Втім, на відрізку Н-14 й досі залишилися асфальтовані ділянки. Вони на гарантії у попередніх підрядників. Через рік їх теж планують забетонувати. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Лікарів та вчителів Олександрії протестують на коронавірус ІФА-тестами. Обстежувати будуть в лабораторії на базі центральної міської лікарні. Тести для всіх бюджетників будуть безкоштовними, їх проведуть коштом міського бюджету. Після обстеження медперсоналу та освітян протестувати планують працівників соціальної сфери. Пішов по гриби і заблукав 80-річний чоловік у Підліснянському лісі Олександрівського району. Збирати гриби вирушив із родичем, у лісі чоловіки розійшлися у різні боки. Згодом на визначене місце пенсіонер не повернувся. За його пошуки взялись правоохоронці, рятувальники та лісівники. Чоловіка знайшли через 2 години непритомним. Нині дідусь уже вдома. При проведенні пошуків було знайдено літнього чоловіка, який знаходився в непритомному стані. Хочу подякувати поліцейським, надзвичайникам, лісівникам за належне відношення до роботи і за врятоване життя людини. Хостел, стилізований під Єлисаветград кінця 18-го, початку 19-го століття, відкрив кропивничанин Олександр Знахаренко. Нині туристи – рідкість в обласному центрі, відтак чоловік вирішив переформатувати туристичний нічліг у локацію для фотосесій. Побувала там і наша Анна Гончаренко. Хостел розрахований на 8 гостей. Втім, через пандемію функціонувати він не може. Відтак Олександр вирішив перетворити приміщення на фотостудію. До процесу залучив краєзнавців, колекціонерів, дизайнерів, реставраторів та художників. Це колективна робота, творчеська, яка принесла такий результат. Наша задача була максимально створити фотостудію, приближену до початку минулого віку. Патефон, старовинне кухонне начиння, газова лампа та вінтажний телефон, який і досі у робочому стані. Це не музейні експонати, а елементи декору. Попрасувати у 19 столітті – задача не для слабких жіночок. Судячи з усього, наша доля завжди була важка й терниста. Добре, що зараз ця праска – лише реквізит для фотосесії. Все це Олександр відшукував ледь не по всій Україні. Перлиною колекції став автентичний комод. Я думаю, що от ці ящички були призначені для украшень. От це, скоріше, призначено для якихось документів плоских речей. От це, звісно, для відділення для посуди. Ну, я думаю, що от це теж для якихось цінних речей, грошей, документів. Як старовинне фотоательє, локація працює лише кілька місяців. Втім, охочих створити ретрознімки вистачає. Наші жителі можуть воссоздати ту епоху і отримати точно так же на цих фотографіях. У планах Олександра Знахаренка й далі створювати локації, стилізовані під різні епохи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби.
ви дивитесь прогноз погоди. Температура повітря найближчої ночі щипатиме за носа і щоки, тож у пізній час не раджу висовувати їх за межі теплої оселі. 20 листопада нас очікує хмарна погода без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 1 градусу морозу до 4 тепла. Вночі від 0 до 5 градусів із позначкою мінус. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вночі 1-4 градуси нижче нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. І наостанок хочу побажати усім здоров'я, більше спілкуйтеся з рідними, бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».